Христом. Юрій Юрійович. Так точно. Дякую за службу. Служу народу України. Дуже дякую. Українському народу вивчаю. Це нормально. Гордієнка Тараса Володимировича, полковника служби цивільного захисту. Тарас Володимирович, вітаємо вас. Дякую. Бережіть себе. Служу українському народу. Таргана Віктора Олександровича, полковника служби цивільного захисту. Віктор Олександрович, дякую вам. Служу українському народу. Дякую. Мариця Івана Петровича, майора служби цивільного захисту. Пан майор Іване, привітаю. Служу українському народу. Дякую. Романенка Олексія Сергійовича, капітана служби цивільного захисту. Олексій, дякую вам за службу. Служу українському народу. Президент України Володимир Зеленський. А ви до нас сидіть чомусь. Галя, ти не лякайся, це президент наш. Не відпускай мене, так хочеш. Скільки тобі років? 10. Юрій Юрійович. Так точно. Дякую за службу. Служу народу України.